Виграти війну, виграти мир – такий головний посил Reopen Закарпаття 2023. Цьогоріч у фокусі – людиноцентричність у стійкості та реконструкції України. Людина в умовах війни, в умовах історичних викликів. Тобто ми за кожним питанням, чи це освіта, чи це волонтерство, чи це економічний розвиток, чи це там інфраструктура, де людина. Мислимо про цю нову українську політичну націю, європейську націю, так, яка переживає безпрецедентні виклики, яку хочуть знищити. Етнічних росіян вбиває Росія під гаслами їх захистити. Так, вбиває з 2014 року. У четверте організували майданчик для відкритої дискусії про зміни Закарпаття та усієї країни, про реальні можливості регіону, а також про інтеграцію в ЄС і НАТО. Розглядаємо форум, цей процес, як взаємодію, як взаємопідтримку, як певну навіть таку, знаєте, терапію один для одного. Тобто ми переконані, що оця стійкість всередині країни, вона будується через комунікацію, через співпрацю, через спільне думання, через спільне переживання, через спільні емоції. Тобто ми розглядаємо Reopen Закарпаття як місце, де зустрічаються люди ціннісно близькі, світоглядно близькі, які, звичайно, повинні взаємодіяти, діяти, випрацьовувати рішення. Обговорили виклики через війну внутрішні та зовнішні. Зокрема, вступ у ЄС, взаємодія зі світом, людина у війську, волонтерство. Суспільство з одного боку виснажується і фінансові можливості людей весь час погіршуються. З іншого боку, бачимо також ситуацію, коли суспільство байдужіє і з'являється певний прошарок людей всередині нашого суспільства, які захищені від війни, в яких, наприклад, в родині ніхто не воює, які мають там бронь від мобілізації, які живуть далеко від лінії фронту, і вони намагаються жити таке звичайне життя, ніби нічого не відбувається. І тому справді волонтерська робота стає все важче. Бо людей треба якось мотивувати, донейтити, пояснювати, чому це важливо, доводити вкотре якісь такі базові речі. Але так само відбувається і з західними урядами. Якщо ми побачимо, наприклад, зменшується допомога від Заходу. Щодо Закарпаття, шлях від дотаційної провінції до точки зростання, взаємодія влади та бізнесу, освіта, культура, екологія під час війни, актуальне питання нацменшин та внутрішньопереміщених осіб. Спочатку це була допомога діючим шелтерам, які хаотично організовувалися, і волонтерськими організаціями, органами влади. Ми знали потреби, це були елементарні речі, це продукти харчування, теплий одяг, постільна білизна і так далі. Станом на сьогодні комітет є власником, засновником трьох шелтерів на території Закарпатської області. Проживає 120-130 людей. Якщо ми говоримо про Ужгород, це мами з дітками з окупованих територій, з прифронтових територій, отримують психосоціальну підтримку. Вони отримують юридичний супровід, якщо треба вирішити якісь питання з оформленням допомоги. Там є бюрократичні нюанси, є технічні погрішності роботи програми спеціальної і так далі. Ми допомагаємо за потреби дитину влаштувати в школу. Ми допомагаємо знайти лікаря. Два дні, 10 дискусійних панелей, півсотні спікерів та сотні учасників. Спільно шукали у різних аспектах рішення, що можна зробити у тилу зараз і до перемоги України.